Ви знаєте, що в цьому році виповнюється 120 років Харківському зоопарку. І Національний банк цю дату закарбував в монеті. Тираж 35 тисяч штук, номінал її 2 гривні. І на аверсі, окрім малого гербу надпису «Україна» і номіналу 2 гривні, можна побачити всім знайомий вхід, центральний вхід до зоопарка. І такі дітлахи йдуть до зоопарку, їх зустрічають тварини. І на реверсі надпис «Харківський зоопарк» 120 років, і стоїть слон на тлі, стилізованому тлі міста Харкова. Якщо придивитись, можна побачити, що це наші будівлі. І якщо придивитись, то на останні цифри 120, на нулі сидить птиця-носорог, яка 25 років прожила в нашому зоопарку. Тому ця монета – це не лише там задум художника, автора монети, а були консультації з нашим зоопарком, і в кінці кінців монета має саме такий вигляд. Хотів вам презентувати ще таку невеличку монету, яка відноситься до серії «Дитячий знак зодіаку». Вже неодноразово ми їх показували. У нас вийшла нова монета з цієї серії рибки, яка була випущена в обіг 16 лютого. Це вже знайомі маленькі срібні монети, зроблені у вигляді дев'ятикутника. Тираж цих срібних монет до 10 тисяч штук. Ну, кожній дитині можна подарувати таку. Окрім того, збирають вже повну серію, тому що вся серія буде складатись з 12 монет, рибки – це вже 8. Вона в нас як в подарунковому футлярі, так і от в такій сувенірній упаковці продається.